коли дитина йде від тебе ментально, і вчора вона була тією, якою ти пам'ятаєш, якою вона зростала в тебе на очах, а сьогодні вона приходить інша. І це таке враження, що просто поміняли місцями, і це вже не твій син. Хоча зовні ти розумієш, що так, це він, це той самий Женя, але і вона не лікується. Вона не лікується, тому. Це ми говоримо про аутизм? Це не аутизм. Це, ну, я не знаю, що може бути гірше, але це не аутизм. Це одне з захворювань, яке почали діагностувати, здається, 2010 року. Пережити смерть близької людини, дорослої людини, це набагато легше, ніж пережити це. Валер, бліц. Математика чи фурія? Та не інше. Океанельзи чи без обмежень? Океанельзи. Виходив п'яним на сцену? Звісно. Напивався на побаченні? Ні. Яку суму грошей і за що був винен? По-різному було. Максимальна яка була? 1100. Доларів чи гривень? Доларів. Можеш просто зараз позичити 500 доларів? То можу, в кишені є. Ма стосунки на одну ніч? Я чоловік і дуже довго живу. Тебе переслідували фанатки? Так, переслідували колись. Як навчався в школі? Трошки добре, трошки не дуже добре. 12 помножити на 3 розділити на 6. Для чого це тобі? Рахуй. Високоінтелектуальне інтерв'ю? Та це легко, Валера. 12 помножити на 3 – 36. Розділити на 6? 6. Ну, бачиш, так, як? У якій точці світу знаходиться Тадж-Махал? Блін. Країна. Це Індія. А хто написав «Щедрик»? Леонтович. І кінець Другої світової війни припав на який рік? Другої світової війни? 46-й? Ні. Я що, не знаю цього? Ну, 38-му почалася. 45-му закінчилась. Але ж там тривали ще бої після того. Ну, ладно, офіційно, давай. А, офіційно? Ну, якщо офіційно по-радянськи, то це типу 41-45, але то ж неправда. Слава плюс! Тобі, що мене дуже здивувало, я тебе знаю вже дуже давно і якось не задумувався, але тобі цього року 50. Ти 40 років святкував? Ні, я тоді був спантеличений. Чи наслідувати оцю звичку чоловіків не святкувати 40 років, чи наплювати на цей забобон. Зрештою, поки я думав, 40 років вже відбулося. Тобто, нічого особливого я не робив, та я на 50 нічого особливого не робив. На рибалку з хлопцями пішов, з найближчими. А от в 40 років страшно було подумати про 50? Я тобі скажу, що в 20 страшно думати про 30, в 30 страшно про 40, 40 про 50 і так далі. Я думаю, не страшно думати вже, коли тобі 80, ти прожив рік, і слава Богу. Зрештою, мудрість чоловіча приходить десь близько до 45-47 років, я вважаю. І мені здається, що так всі тепер мають думати, чоловіки, яким за або до цієї цифри. І я вважаю, що віку не існує. Як немає минулого, його не існує, так і немає майбутнього, його теж не існує, а є тільки тут і тепер, сьогодні. Тому, а як же історія? Тому віку немає. Історія – це те, що ми з собою заберемо в домовину. Так? Історія – це, не знаю, це те, що ми залишимо після себе. І це минуле сьогодні. Так? Чому немає завтра? Тому що тільки воно настає, воно вже раптом стає сьогодні. Тобто ти давай завтра. Ні, давай післязавтра. Ти прокинувся, блін, завтра ж сьогодні. Тобто завтра й немає, є сьогодні. Тобто ти живеш нинішнім днем і нинішнім моментом. Ти не задумуєшся там на майбутнє, ти не згадуєш минуле. Звісно, я згадую минуле для того, щоб не робити помилок в майбутньому. Але це твій пасив, який ти накопичуєш за той період, поки ти живеш. І ти ним або користуєшся, або нехтуєш. Коли нехтуєш,
ти ну, живеш як трава, як бур'ян, і нічого з тобою не відбувається. Я не кажу, що не треба планувати, я не кажу, що не треба ставити якусь мету. Якщо ти не маєш мети, якщо ти не маєш мрії, то ти не живеш. Так. Зараз, якщо озираючись назад і аналізуючи все, що з тобою відбулося, все було так, як і мріяв 10-річний Валера з Житомирщини? Дивись, за мрії в дитинстві, які збуваються в юнацтві, менша платня. Тобто вони відбуваються, збуваються безумовно якось. Все ж, про що я мріяв, так чи інакше збулося. Угу. За що я вдячний, не знаю, Всесвіту, батькам і моєму оточенню перш за все. Бо оточення здійснює твої мрії, а ти лише бажаєш і щось робиш для цього. Гуртуєш навколо себе, наприклад. Далі твої мрії і їхнє здійснення відбувається великою платнею, вона збільшується з роками і зростає до часом до такого, що ти не можеш сплатити і не можеш взяти в кредит. Так. Тому ти змушений адаптуватися, змушений там розчаровуватися, бо доросле життя, воно чим ти дорослішій, тим воно складніше насправді. Тим але про що ти мріяв тоді 10 років? Що збулося і чого, і що не збулося з тих мрій? Ну, я мріяв бути артистом, музикантом, я мріяв про якусь самореалізацію як творча особистість. Мені дуже хотілося. Прямо в 10 років вже? Так, мені тому я грав на трубі, тому що через трубу було легше пробитися на сцену, аніж там через граблі. Угу. Дитячі мрії, мабуть, формують нас на багато років, там, на десятки років, можливо, на півжиття. А ти був щасливою дитиною тоді? Все, про що я мріяв, трансформувалося в той образ, який я нині маю, і в того харчишна, який нині тут сидить. Ти був щасливим тоді? Я не був надто щасливим, тому що я був постійно заклопотаний тим, що я не такий. Я не такий, як всі. Ну, не знаю, можливо, це якісь комплекси були. Тому що мені не цікаво було з моїми однолітками, не цікаво мені було з моїм оточенням. Я постійно шукав чогось і когось іншого, з ким би я міг поговорити про те, про що я, чим я захоплююсь, про що я думаю, про що я читаю, що я дивлюся. А таких людей навколо мене не було. Наприклад, а що ти читав? Що ти дивився такого, що не дивилися твої однолітки? Ну, наприклад, музика, яку я слухав, це переважно була там, я би казав, На той момент це була інді, бо всі слухали мейнстрім, а мейнстрім тоді був жорсткий і попсовий. Так. І його неможливо було слухати, в принципі, тому що ти би зіпсував себе навіки. Але це був, давай так, це радянська музика тоді була? Чи все ж закордонна, італійська, це ж десь 84-й, там, 88-й рік? В тому числі і радянська. Якщо радянська, то це, на жаль, ми як колонія, як колонізований народ, слухали те, що нам показує совєтське телебачення, і я все одно обирав серед них, так би мовити, альтернативу. Я не буду згадувати ті колективи, тому що вони не хоч і альтернативні, хоч і нібито грають рок. Угу. До цієї пори вони вже пенсіонери-динозаври, які б мали вимерти, але це була якась альтернатива, і вони покидьки зараз, тому що вони по той бік, і я не слухав «Машину времени», на жаль. Це, мабуть, єдиний рок-музикант, який висловився на підтримку України. І як усі нормальні москалі, якщо вони такі є, просто покинули цю територію, на якій вони мешкають. Я слухав італійську музику. Знову ж таки, це тому що радянське телебачення, можливо, тоді якраз в той час, в 80-ті роки, була якась дружба з Італією, можливо, хотіли зблизитись з соцтабором, угу. І було
певний період було якесь засилля, саме там Тото Кутуньо, Рікардо Фольї, Альбано Ровіно Пауер і та інші. Це було трошки раніше, до альтернативи. Потім в 89-му я почув одразу і The Cure, і Depeche Mode, і The Doors, і що там ще. А ти був білою вороною, виходить, серед одноліток? Ну, я би казав сірою, сірою, бо я все ж таки з часом адаптувався, соціалізувався в тому соціумі, де я жив, тому що ну, по-іншому не можна було. Але як тільки я адаптувався, мені вже потрібно було здійснити свою мрію і випорхнути з гнізда і поїхати в Житомир, в більше місто. Чекай, я правильно розумію? Тобто ти 15... живучи в Люборі, так? Тобто ти розумієш, що ти не такий, як всі, тобі подобається не те, що всім, у певний вік, і ти думаєш, ну окей, для того, щоб спілкуватися з однолітками хоча б якось, я буду підлаштовуватись під них? Ну так, а інакше не вижити. Угу. Тобто ти вважав себе, я правильно розумію, ти принизив свою планку? Зараз відповісти так, це означає, що принизити планку мого того оточення, моїх однокласників. Чому? Ну, дивись, просто були... їхня планка, вона була на певному рівні, твоя планка була вища. Ну, тобто не всі діти, так, і підлітки, йшли на будівництво і не гуляли під час прогулювання, а читали книжку. Так, це вже показник певної там, певної висоти. Без зайвої скромності. Я не знаю, мені комфортно з людьми з моєї планети. Мені, мабуть, з народження дався якийсь там акторський талант, і я можу адаптуватися до будь-якого середовища. Mm-hmm. Але я не люблю постійно адаптуватися, я не люблю грати. Я хочу бути собою, тому собою можна бути тільки в своєму середовищі. А з братом тобі легко було? А з братом теж було важко, бо брат був підлітком на 2 роки старший від мене. І він жив умовно дорослим люборським життям. А це що? А це були там вечірні якісь вилазки, там на вечірки, там на стрілки. Дискотеку, на стрілки. Він постійно десь перебував, його постійно не було вдома. І коли ну, він був в якійсь там бригаді, умовно, там, в якійсь в якомусь угрупуванні. Коли я, зрештою, мені там було десь 16, і я вирішив піти і стати дорослим одразу, як брат, я вирішив, що для сміливості потрібно вжити алкоголь, бо вони ж, мабуть, вживали. Я пам'ятаю тільки, коли я це зробив вдома, потім я нічого не пам'ятаю, і потім пам'ятаю руки матері, коли вона зробила отак, і подивилася на мої ноги перед тим, а там ці туфлі, в мене такі задерті підошви аж до п'ят, тобто мене несли. І я об асфальт стирав підошви. Все, більше нікуди не ходив з того часу. Але, до речі, от дивися, старший брат, ти молодший. Зазвичай молодшим більше поблажок в дитинстві. Так, він мене захищав, якщо про брата. Але поблажок від батьків я не мав. Я був відпущений. Ну, знаєш, перший син, він важливий, батьки навчаються біля нього. Так. Вони ним опікуються постійно, дитинка росте. Це перший, на другого вже забивають, і він росте сам по собі. Так. Тому я вдячний за ту свободу, безумовну свободу, і, можливо, якусь інфантильну свободу, яку мені надали мої батьки. Тому я був, я належав сам собі, я мав багато часу, і я міг жити без умовних якихось, без обмежень. Без обмежень, так. Слава плюс! Ти ще у 2021 році робив підставки для телефонів з дерева. І взагалі ти дуже захоплювався всім, що стосується, як це правильно, обробки дерева, різних фігур, ти столи робив. І це було твоє хобі. Як зараз ти заспокоюєшся? Я мрію про те, що я повернуся до того хобі, про яке ти розповідаєш. Так і заспокоюся. Угу. Живу мрією. Я насправді не заспокоюся взагалі. Ну це ж тебе заспокоювало по факту, ну, коли ти цим тоді займався? Тоді був ковід. Угу. Це була інша проблема. Тоді це не війна. І тоді потрібен був якийсь, не знаю, спокій. В тебе було багато вільного часу. Ти
брав щось і робив. Так реалізувався трошечки творчо, бо співати було нікуди, ні для кого, і це ніяк не монетизувалося. А відкрити себе з іншого боку, навіть з такого примітивного, хоча це кажуть, що псує творчий агрегор, і ти спускаєшся до якоїсь нижчої щебелі, ніж пісенне, креативне. Ну, але я вважаю, що це мені якимось чином допомогло. А ти хотів, до речі, відкрити майстерню власну свою? Ну, так, але зараз було б тупо і дуже дрібно робити якісь підставки, якщо ми маємо робити дрони. Угу. Це зараз отаке хобі. Дрони. Що залишилося в тебе з того, що ти робив? Нічого, все роздав. Угу. Нічого немає. Ти виступаєш за бронювання артистів. Що ти можеш відповісти тим, які проти цього? Я нічого не буду відповідати тим, хто проти, бо вони мають свою думку. Хай собі будуть проти, але я вважаю, що ті музиканти, які можуть загинути завтра на фронті тільки з причини своєї некомпетентності і неготовності, щоб там не казали, банально, тупо з причини недбалості там вищого командування чи нижчої ланки, а на своєму фронті вони могли б заробити там на 35 дронів, чи на 350, чи на 3 тисячі, які, бляха, знищили б там 10 москалів, то це набагато ефективніше. Тупо, коли ми саджаємо доктора наук, наприклад, який міг би нам робити, умовно кажу, там, не знаю, збагатити уран, ми йому дали мітлу там, і сказали, ти тут підмітай. Ну, а якусь доярку, блядь, послали і поставили командиром, не знаю, там, космічних роти. Військ. Чи, да, космічних військ. Ну, це нераціонально використовуються сили, треба якось зважати на це. Я не кажу, що треба, блядь, всіх музикантів, всі вони молодці, всі працюють на своєму фронті, умовному всі збирають, бо є такі, які сидять, і коли ж це все кончиться, блядь. Коли прийдуть наші, типу, яку шапку одівати, ету чи ту, чи цю, ілі ету, чи цю, ілі ету. Ну, таким не бронювання, таким потрібно мозги чи лоботомію робити, не знаю. Але ж ти розумієш, що, наприклад, зараз сидить дружина хлопця, якого мобілізувала, а він також працював, образно кажучи, на якомусь виробництві. І вона думає, чому мого чоловіка або хлопця мобілізували? Ну, дуже вузько, насправді, я ж про це не говорю. Мобілізація мала відбутися, в принципі, безумовно, і на початку війни. Ми мали бути всі мобілізовані так, як це було. Суспільство мобілізувалося раніше, ніж держава почала говорити з суспільством. Так. Ми почали захищати країну. Ну, я не кажу про себе, я кажу загально про суспільство, яке стало мобілізуватися. І от в той момент потрібно було оголосити мобілізацію, і зараз ми б всі були безумовно мобілізовані разом з усіма галузями там науки, культури, освіти, виробництва, хімічної промисловості. Всі би працювали авто, машинної, не знаю, будівельної. Всі би працювали на фронті. Всі би були мобілізовані. І так чи інакше, ми би знали, що завтра нас покличуть. Завтра мене покличуть. Завтра я поїду. Я можу робити одне добре. Це втікати, наприклад. Да? Або їхати, як камікадзе, на машині з вибухівкою, але в останній путь. Знаєш? Оце я можу робити. Два. Стріляти, ну таке собі. Я нещодавно спробував. З 10, там, 3-4, по-моєму, чи 5-6, дивлячись, з якої зброї. З якої відстані? Так. Копати, блядь, ну куди? Ну, довго не покопаєш. Ну, ти так, слухай, ну, у тебе... Якби... І, окрім того, я маю, ну, я маю цей... Я списаний. Так. У мене є пару органів, які мені дозволяють ще жити і щось робити на сцені. Але є пару органів, яких немає. Ми говоримо про нирку. Та таке. Коротше. Як зараз, до речі, твоє здоров'я, розкажи мені. Я про це не буду говорити, бо це буде взагалі якийсь піздець. Прийшов, пожалівся, як... Та чого пожалівся? Ну дивися, нормальний... У мене все прекрасно. Мужик стоїть. Але у мене все добре, і я здатний виходити на сцену і робити все настільки добре, наскільки я можу робити це. Коли я не зможу, я не буду виходити. Я буду просто сидіти на студії, писати пісні, записувати їх, і, можливо, хтось їх співатиме інший. Але так чи інакше, я буду тут, в країні, бо я тут народився, тут маю померти.
якщо прийде час. І маю боротися за неї до кінця, бо я вірю в нас як рушійну силу нової Європи, як в націю, яка може перевернути цей світ. Бо тільки суспільства, що розвиваються, можуть змінювати світ. Ми зараз для нього, для Whole Universe, ми зараз просто як дисиденти, які рано чи пізно стануть мейнстрімом. Слава плюс! А в 2009 році ти став найкрасивішим чоловіком за версією Віва. Так, все було. А коли ти зрозумів, що ти подобаєшся дівчатам вперше? Ти думаєш, я зрозумів? Ну, ти себе вважав красунчиком в юності? Ні, мені здавалося, що я, по-перше, занадто високий, занадто довгий, як мене називали, до речі, в школі. Угу. Потім я маю проблеми з вухами. Угу. Вони несиметричні. І... А ти комплексував через це? Та, звісно. Угу. Навіть домовились з однокласником, з одним, з яким я спілкувався, що він поїде собі, увага, зменшити, щось він мав зменшити, губи, здається. Губи? Так, я говорив, що треба поїхати мені на пластичну операцію і прибрати цю, як називається, капловухість, отак. Угу. Не приклеював собі оце скотчем, як хтось робив, наскільки я пам'ятаю? Ні, я не приклеював. Угу. Я намагався до цього звикнути дуже довго. Ну, зрештою, звик десь в років 45. Але коли ти зрозумів, що все ж таки подобаєшся дівчата? Коли... Тому що дівчат було в юності багато. Я би казав, що не дуже багато. Бо я соромився здійснити крок на зустріч, тобто першим. Угу. Я соромився, в принципі, заговорити з дівчиною, тому що в мене занадто обмежене було спілкування і з однокласницями в тому числі. У мене в Любарі, там в моєму населеному пункті, не було жодної дівчини. Ніколи. Угу. Тобто стосунків не було? Не було стосунків з любарчанками. Угу. Але були стосунки з однією дівчиною, яка приїздила до своєї бабусі з міста Сиктивкар. О, Господи. Угу. Але її звали Оксана. Хоч вона і з Сиктивкару. Ну, так чи інакше, так чи інакше, вони всі, на жаль, хворі, угу. як і всі москалі, всі кацапи, вона не виключення. І зараз, хоч прийшло вже скільки там, 40 років, ми би мали спілкуватися, бо ми до того спілкувалися, до війни, до початку навіть Майдану, десь до 13-14 року ми спілкувалися, час від часу. Ну, але потім перестали, і коли вже почалась повномасштабна війна, я до неї звернувся і зрозумів, що там все теж дуже погано, а вона займає пост якийсь в «Газпром», голова юридичного департаменту «Газпромнефть». І я зрозумів, що пороблено і дуже сильно, не зважаючи на те, що вона була в Україні і вона там виросла у бабусі, фактично. Рядок з твоєї пісні. Люди як люди, а я народився старим. Хоч був колись добрим малим. Коли ти ще був добрим малим? Та я, по суті, і до нині добрий і малий. Насправді, старим, я насправді дуже тягнувся до дорослих все своє життя. І мені з ними було цікавіше. Я поводився так, як старі. Я дуже швидко став батьком, я дуже швидко став директором там, академічного муніципального хору. Я дуже швидко одружився вперше. Я був директором і дуже поважним, незважаючи на те, що я, по суті, був дитиною, бо зараз мій син 27-літній. Немає ще ані дітей, ані одружений. А навіщо так рано? І ти я вважаю, що це правильно. Директором. Я би казав заборонити на законодавчому рівні чоловікам одружуватися до 37 десь років, можливо, до 40 навіть. А навіщо? Тобто тобі навіщо треба було бути директором?
я не знаю, ну, так як спілкувався з дорослими, вони вважали мене одним з них. І чомусь вони мене постійно обирали. Вони раптом що, типу, хто буде? Раз, Валєра. Типу, хто буде там комсоргом, умовно кажучи? Валєра. Ну, і я не відмовлявся, тому що, а, мені подобалось бути дорослим, і, б, відчувати себе відповідальним, я відчував якийсь ріст. Якщо не інтелектуальний, то хоча б в якійсь ієрархії там я зростав і в соціумі, ну, не знаю, якийсь статус, якесь значення. І це було важливо для дитини там 20 років. Зараз твоїй душі скільки років? Я не знаю. Мені десь за відчуттям, я би казав, десь між 30 і 50. А іноді, коли я займаюся виключно другою рікою, і коли я в концертному режимі, і коли в мене мозок відпочиває від колективного управління майновими правами, я відчуваю себе на 20-25. Ну, тобто зараз душа молода. А в 20 була старша. Так, я в 20 був дуже старим, дуже дорослим, серйозним, носив кроватку, костюм. Ти, до речі, навчався в Житомирі, в музичному училищі, а батькам було легко тебе відпустити в самостійне життя? Тому що ти дуже довго не хотів йти в це самостійне життя, постійно приїжджав до батьків. Мої батьки не знали, вони думали, що я в музичному училищі. Я був в училищі культури, я в музичне училище не вступив. Ага. Так, і в музичне училище якраз я приїхав ще з мамою, а потім я зрозумів, що я не вступаю, тому що я грав непогано і, в принципі, я мав би там бути, але... А мені в якійсь бійці, а не в бійці, коротше, мені вибили півзуба. І коли ти граєш на трубі, ти маєш мати опору. А в мене її не було, тому що півзуба не було. І я грав як на флейті. Тому, коли подивилися на мене в музичному училищі, сказали, типу, флейтіста цього не беремо. А пішов в кульок, я гарно зіграв, мене взяли одразу без питань. І кульок батьки... в Києві ти маєш? Ні, Житомирський. Житомирський. Ага, потім вже в Київській був. Батьки мої були там. Були там жодного разу не були. Вони не знали. В музичній школі вони були двічі на академ-концерті якомусь десь поміж там другим-третім роком служби навчання. І в кінці на випускному цьому академ-концерті все, більше ніде не були. Вони не цікавились, чи у них не було часу? У них не було часу, і їм було достатньо того, що Валєра приходить з дудкою і їздить їм по вухах протягом дня, там 3-4 години бувало. Всі сусіди жалілися, кури не неслися. А як правильно сепарувати дитину від себе в такому віці? Кажуть, як американці, і я там спостерігаю, що це дійсно так, треба в 21, до 21 треба випхати дитинку, 100% вже випхати з хати. Мені пощастило, я пішов в 15, неповних 16 років. Але ти довго не хотів іти? Так, я не хотів, бо я постійно повертався додому, так. Тому що... Ну, на кожні вихідні він їздив, мама казала, скільки можна витрачати ці гроші, ти постійно їздиш туди-сюди. Ну, бо я до всього звикаю, і мені важко розлучатися, як з близькими, навіть з друзями, з будь-ким. Я приростаю, а ти консерватор? Я приростаю, і для мене це просто виривання з корінням. Якщо це якась зрада, то з метастазами болючими, так? Якщо це просто так сталося, тому що я там дав штангу, то ще більше, да? Я відчуваю там і почуття провини, і та залежність, можливо, навіть. А якщо це зрада друга? Зрада друга легша, ніж зрада коханої. І вона, мабуть, швидше забувається, прощається. І всі друзі, які так чи інакше втратили зі мною зв'язок, чи я з ними, через певні непорозуміння, вони тепер зі мною, і ми спілкуємося. Та й з першою дружиною я,
спілкуюся нормально, як люди. У нас не було ніяких сварок. Тобто ти готовий вибачити зраду як коханої, так і друга? Найбільший помічник в цьому процесі – це тільки, на жаль, час. Угу. І робота з психологом, якщо такий є, або самостійна робота. Але це не працює. Не працює, тому що можна тільки забути. І оце відчуття зради і образи, воно притупляється. Залікувати більше. Да, згодом, да, паліативно воно сходить на нівець. Угу. Але не викорінюється, тому що ця хвороба як імунітет, набуваючи імунітету, вона в тобі сидить. Але маєш імунітет і тобі вже не болить. Ось приблизно так можна порівняти. Але дивися, зради. Ти хлопчик, який більше домашній, який не сильно спілкується з однолітками, приїжджаєш в Житомир, вже в доросле життя. Коли ти вперше зрадив друг? Коли вже була друга ріка, і вона вже була на піку, я би казав. Угу. Ну це не була зрада, це була, хоча можна було порівняти зі зрадою. Підстава. Підставою, так. Да. Ну це є зрада. Ну так. Да. Очікувано? Так, воно, мабуть, якби я не очікував, то це була б 100% зрада, так? Він мене готував і, мабуть, себе готував до цього. Ми зараз говоримо про когось відомого. Я не хочу говорити про когось відомого, я сподіваюся, просто це минуло, це вже історія, і я би не хотів згадувати її, аби там його ворушити, образити, Я, зрештою, розумію, що він, він коротше, з нами. Він так чи інакше з нами, і все буде дуже добре, тому не потрібно йому нагадувати про той стан. Щоб сформувалася історична пам'ять чи причинно-наслідковий зв'язок, він в нього є вже. І той імунітет в ньому сидить, тому я не хочу згадувати. Але це так, відома людина. Дуже а відомо. Ти зраджував друзів? Так. Друзям? Так. Можливо, це занадто самокритично, але з огляду на те, що вони на мене ображалися, то так. Ти вмієш аналізувати свої дії і відношення інших людей до себе? Це виключно зрада категорії не тримав язик за зубами і розповів якийсь секрет, і мене там або попередили натяком, або це безумовно. Так має бути, ти не маєш розповідати, бо це розпиздів. Я розпиздів. Да. Угу. Загально відомий факт, що про такі речі не розповідають. А я чомусь не знаю. Коротше, такі випадки були і. Соромно за це? А мені дуже соромно. Так, я просто. А ще якби, знаєш, просто там пизданув і забув, і осознав, да, типа, а я, поки мені не розповіли, що я придурок, да, що я зрадив, що я дав в штангу, я цього не розумів. І за це соромно, що я елементарних речей не розумів. Слава плюс! Ти мені 2 роки назад говорив про те, що ти подав документи на відновлення будинку. 2 роки пройшло. Відновили будинок? Які знищили росіяни? Про це в нашому проєкті «Харчишин будує» я розповім. Будинок ми побудували, але закон і оця схема вся, пардон, не схема, вона стала схемою, але вся процедура з відновлення, з відшкодування, відбудування, вона є недосконалою. І, мабуть, навіть поспішили, мені здається. І краще б все ж таки залишали право на репарацію для людей, які постраждали, які втратили своє майно. Тому що зараз держава компенсує якусь частину, а не повністю те, що ти втратив. Репарація ж дозволить повернути все за ринковою вартістю. Коли така почнеться. Але якщо зараз, я правильно розумію, якщо тобі вже виплатили, то значить вже... Ти не можеш претендувати. Не можеш претендувати. Бо більше ти відмовляєшся від всього попереднього права власності. Ого. Так?
зараз в будинку живуть твої діти? Ні, ще не живуть. Але буде жити. Я сподіваюся на це. Моє стандартне питання, Валер. Що ти зараз зробляєш і скільки в середньому на місяць? Я отримую зарплатню в громадській організації, організація колективного управління, так. Громадська організація, українська агенція з авторських суміжних прав. Вона складає близько тисячі доларів, кажу в доларах, щоб було зрозуміло. Бо курс змінюється. Так. Потім я отримую з концертної діяльності. Певний період, починаючи з квітня 22-го року, залишали виключно на операційні витрати. І все віддавали на закупівлю амуніції тоді, а потім те, чим займалися. Потім ми почали брати собі трохи більше, бо потрібно жити. І концерти, які відбувалися в Україні, ми ділили. Частку забирали собі, частку віддавали на оборону, так. На Збройні Сили, на тих, хто нас нині захищає. Тому два джерела, як ну, зараз в середньому раніше. Це 2000 доларів на місяць, якщо в середньому. Чи більше, там, 2-3? Ні, коли там. Є концертний тур, то це більше, ну, я не знаю, я не рахував. Просто я не рахую, тому що, я ж кажу, що я не зачаровую, щоб не розчаровуватися, я не рахую, аби не розчаруватися, тому mm-hmm. що раніше це були там іноді десятки тисяч доларів, іноді там до 10, ну, зараз не так. Mm-hmm. Зараз не так, але це все тимчасово. Але ми заробляємо дуже багато для в принципі, дуже багато заробляємо. Дуже, але... Багато йде на силу. Але воно йде все туди. І це не ми заробляємо, це люди, які приходять на наші концерти, нам дають. Угу. Ну, а ми лише виконуємо свою функцію і намагаємося робити якісно. Тому, ну, тому поки що дають. Ви все одно, ви артисти, ви працюєте, це ваша робота, і ви за це маєте теж отримувати зарплату. Це нормально, я вважаю. Це так само, як продавець в магазині продає хліб і отримує за це. Це те, що я називаю безумовною мобілізацією. Угу. Отак мають всі. А от тоді ми переможемо. Слава Плюс! Твоя цитата. Мені досі інколи соромно за алкогольні гулянки в училищі. За яку саме гулянку тобі найбільше соромно? За деякі гулянки мені не соромно, тому що я би не запам'ятав і не зробив якихось певних висновків. Тому всі гулянки з наслідками формують тебе дорослим і відповідальним. Тому їх же ж не змінити. Угу. Сором з часом розвіється, і за те, що було соромно тоді, зараз вже, ну, за те, що було соромно в дитинстві, ти не соромишся тепер, ти смієшся. Так я посміхаюся, згадуючи гулянки і розповіді друзів, на які я, на жаль, не потрапив. Я лише шкодую за те, угу. за те, що я не потрапив на ті гулянки, де було потім соромно, а тепер було б весело. Але з приводу сорома, ти ж та людина, яка займається самобичуванням. Так, тому я намагаюся з цим боротися. І... А як саме? Ти просто ставиш стіну, там стіна між тобою і історією? Я просто не роблю цього більше. А, просто не робиш? Так. Тобто ти не фільтруєш, ти не так, що викидаєш ці спогади і потім до них ніколи не повертаєшся. Не можна викинути всі спогади, вони так чи інакше впливають. Вони лише створюють бар'єр, коли ти намагаєшся зробити те ж саме або повторити той чи інший негідний вчинок. Угу. Ну це ж елементарно, мені здається, всі так живуть. Якщо ти людина з мозгами. Ти дуже рано став батьком. А в тебе перший син народився, коли тобі скільки було? 22-23. Ти встиг як чоловік нагулятися? Ні. Угу. Це була моя, по суті, друга жінка. Ну, друга дівчина. Ну, перша, то я вже розповів. Ви вже все про мене знаєте. Тому ні. І це, мабуть, одна з причин. Хоча справа не в тому, там нагулявся чи не нагулявся. Людина формується довго, так, це факт. Чоловік формується довго, і йому потрібно набути якогось досвіду. Простим м'ясом я це називаю. Так, угу. ну треба досвіду спілкування з жінками в принципі. Не обов'язково спати з кожною, але ти маєш зрозуміти, ну,
як жити з жінкою. Але як, для цього є батько. Валер, для цього є батько, який може розповісти. Можна спитатися. Не настільки я жив в Радянському стосунки. Союзі, і батьки тоді не говорили дітям, я тебе люблю. Вони, я не чув від батьків таких слів. І від мами також? Вони не розмовляли зі мною про презервативи, про секс, про ні про що. Тобто це якось, типу, безумовно, ти виріс, і все, ти вже, типу, набув досвіду. Якого досвіду, якщо я бур'ян, який викинули з поля в місто, і він не знає, блін, що, в принципі, з цим робити. Mm-hmm. І як з жінкою поводитись, що можна, що не можна. Мабуть, щасливий той, хто в такому віці, та в такому не сформованому стані закохується так, що на все життя. Mm-hmm. Тоді всі питання самі собою розвіються, і ви набудете цього досвіду, спілкуючись мешкаючи, ведучи спільне там господарство, не знаю, набиваючи гуль якихось разом. Але якщо ти був, пережив якісь певні моменти, типу закоханості, якийсь хімічний процес, і потім він прийшов там за ці скільки там. Три місяці. Так. І ти починаєш розуміти, що це не та людина, з якою ти хочеш померти. І що робити? Йти. Або спробуйте поговорити. Спробуйте налагодити зв'язок і зрозуміти, чи ви хочете бути разом. Якщо хтось один хоче бути разом, інший не хоче, то його вже не втримати. Я, до речі, тебе досить давно знаю, але тільки коли готувався до цього інтерв'ю, зрозумів, що твій старший син – це не ваш спільний син з Юлією. Ні. Але ми жили разом, я, Юля і троє дітей в одному будинку. А чому ти ніколи не розповідав про маму старшого сина? Така. Ніхто не питав, і я вважаю, що я не маю права розповідати про неї. Що розповідати? Це хороша людина, вона виховала хорошого сина до певного періоду, він жив з нею. Потім, коли він став трошечки дорослішим, він почав жити зі мною, тобто з нами. Після 10? Він був про це попереджений, коли ми вже офіційно розірвали шлюб, а до того ми не жили, в принципі, разом. Чекай, ти був одружений з його мамою? Так. І так, я був одружений. Я одружився в 20 років. Я ж тобі розповідав. Про що ти слухав? Ні, я думав, що ви просто якби ми зустрічалися. Ну як же? Мені було, я ж вчинив гідно, мені було соромно перед її мамою. І я був у них в квартирі, я там проживав разом. І через сором ти одружився? Так, я вирішив, що тепер я мушу одружитися, так, це правильно. Угу. А тепер ти думаєш, це правильно? У мене є син, тому це правильно. Одружитися заради сина? Дивись, я не можу змінити минуле. І ще ніхто в машину часу. Давай попросимо, хто там у нас квантову фізику вивчав? Славко Вакарчук, нехай придумає. Я не до того. Тобто, я вже колись собі також думав про те, що раптом станеться так, що якась дівчина завагітніє. Якщо в нас не буде кохання, то це не означає, що я зобов'язаний одружуватися. Вона не завагітніла, і я одружився. Ми одружилися, а потім вона завагітніла. Мені хотілося бути дорослим. Це був дорослий вчинок. Я вважав, що я дуже серйозна людина, я відповідальна людина, і я це зробив правильно. В костюмі. Угу. Вопрос. І скільки разом ви прожили? Років 5? 6? Я не знаю, десь так. І скільки часу з цього було справжнє кохання? 3 місяці? Я не знаю. Це було дуже давно. Ти не хочеш відповідати? Ясно, що не хочу. Я, до речі, за те, щоб там розповідати, тому що це по факту досвід. Досвід, історія або досвід завдяки історії, так? І, можливо, хтось подивиться і зрозуміє для себе, що там не треба тягнути довго слухати часу. Слухати мене не обов'язково. Насправді, скільки людей, стільки і доль, і кохань. Воно тільки здається, що воно у всіх однакове, і всі однаково все переживають. Бо нам
оцей стереотип з кохання, з відносин, стосунків з чоловіками, з жінками, нам нав'язують фільми, книжки, так. Та? І ми живемо стереотипами. Але скільки життів, стільки ж і доль, стільки ж і стосунків. В кожного це окремий випадок і треба розглядати окремо. І тільки ти вирішуєш, не твій психолог вирішує. Да? Психолог тобі не дасть пораду, якщо ти до нього звернешся. От, типу, що мені робити? Він тобі не скаже, що тобі робити. Так. Ти маєш собі сам сказати, як ти будеш чиняти. Тому питання, і ти сам відповідаєш на це. Тобто психологи ніколи не говорять, що треба робити. Вони просто задають якщо питання. Таки, якщо є психолог, який говорить, тобі дає пораду, з огляду на те, як він би повівся, як в нього в житті було, то біжить від того психолога. А ти часто до психологів звертався? І я протягом тривалого періоду я звертався до різних психологів, мабуть, шукаючи того, який би мені підійшов. Це більше про минуле чи про сьогодення? Ну, це про... І це про психолог і психотерапевт, це різні? Це недалеке минуле. Угу. Стосунки з колишніми – це ок? Хороші стосунки з колишніми. Ну, ми дорослі люди, і ми ж не просто маємо спільне майно, яке слід поділити. Ми маємо спільних дітей. І хочеш ти мати стосунки, чи ти закрав якусь образу там приховуєш, чи можливо ненависть, будь-що, але ти маєш спілкуватися, тому що в тебе є спільні діти, і ти маєш бути людиною. Тобі вдавалось? Мені це дуже важко вдається. Досі? На перших порах це дуже важко завжди. А чому? Важко. Бо я не вмів розділяти дітей і їхню матір. Я їх приймав як одне ціле, тобто як родина і не як незалежні там життя. Угу. І це важко було. А коли зрозумів, що треба? Та я розумів. Це просто емоції, да. Слава плюс. Оціни, будь ласка, актуальність гурту «Друга ріка» зараз від 0 до 10. А що ти маєш на увазі актуальність? Давай так, популярність нинішню. Мені слово актуальність більше сподобалося. Окей. Дивись, наші пісні, написані 2014 року, що складають альбом «Супернейшн», нахер нікому не були потрібні. Вони всі патріотичні, націоналістичні і про те, що ми зараз переживаємо. Угу. По суті, про війну. Ми зараз співаємо ці пісні, і народ каже, блядь, класні пісні написали. Я кажу, ви не написали їх сьогодні чи вчора. Ми їх написали 10 років тому. Угу. Тому актуальність, вона є. Я сподіваюся, що музика, яка створена серцем і головою, а не дупою, і для дупи, чи для іншого, не знаю, іншої частини тіла, то вона не втрачає актуальність протягом там, десятиліть. А популярність? Популярність – штука тимчасова. Вона виникає приблизно як закоханість і зникає. А стабільність – це якраз актуальність твоїх творів. Зважаючи на те, що я отримую звіти радіостанцій, отримую звіти інших джерел, бо маю доступ як директор, гендиректор УАСП, то я бачу, що ми донині входимо в десятку найротованіших артистів в Україні. Угу. Не серед українських, а в загальному рейтингу разом з іноземними. Слава плюс! Я тобі скажу свої відчуття. Коли я вперше почув пісню «Секрет», я плакав. Я нікому не скажу, я не видам... Потім вдруге я її теж почув, і я теж плакав. І зараз я про неї говорю, і у мене знову сльози на очах. Але це не просто пісня, це ж біографічна пісня про втрату дитини. Так, а у мене немає інших пісень. Угу. А як має поводити себе чоловік, коли стається втрата дитини?
Втрата дитини, я уточню для глядачів, насправді, не народженої ще дитини. Та, насправді це збірний образ, тому що пісня про втрату, але натхненна вона була саме... такі пісні створюються на піку кризи, на піку чогось екстраординарного, що, в принципі, не може бути у нормальної людини, тому що в мене була низка якихось втрат, починаючи від... від втрати друга, брата рідного, потім дитини, про яку ти згадуєш, потім ще, я такий сижу, думаю, блядь, ну давай ще мені списав сраку і все. І в цей момент раптом захворів мій син. І він так захворів, що, типу, я вже про це 150 разів розповідав, але я внесу ясність тобі принаймні. Коли дитина йде від тебе ментально, і вчора вона була тією, якою ти пам'ятаєш, якою вона зростала в тебе на очах, а сьогодні вона приходить інша. І це таке враження, що просто поміняли місцями, і це вже не твій син. Хоча ззовні ти розумієш, що так, це він, це той самий Женя, але... Я можу уточнити, це ми говоримо про аутизм? І вона не лікується, тому... Це ми говоримо про аутизм? Це не аутизм, це, ну, я не знаю, що може бути гірше, але це не аутизм. Угу. Ну, це нейропсихіатрія. І це одне з захворювань, яке почали діагностувати, здається, 2010 року. І якось так. Ну, я, можливо, помиляюся, але це puns and cans. Це, коротше, українською це, типу, інші нейропсихіатричні захворювання дитини. А як це, які ознаки? Тобто, щоб, наприклад, що батьки побачать такі ознаки у своєї дитини, щоб вони зрозуміли, що це таке? Це сукупність певних особливостей, я не хочу сказати, розладів. Певних поведінки? Так, це коли, да, ну, певних симптомів, да? Угу. Поведінкові і не тільки. Не тільки, тому що там долучається ще автоімунна проблема. І, зрештою, ти маєш там синдром Туретта, наприклад. Синдром Туретта ти знаєш, так. Таке. Плюс ознаки гострого психозу, плюс біполярний розлад, плюс синдром дефіциту уваги – це найлегше, що може бути. Плюс, по суті, манії, так, якісь. Це не лікується? Це навіть шизоїдного типу. І ще купа всього. Це не лікується? І тіки, і аджитації регулярні. Це коли ти не можеш просто сидіти. Ти не можеш просто розслабитися поруч зі своєю дитиною. 24/7. Він може не спати добу, може не спати наступну добу, потім заснути в день. Він може просто тупо кричати протягом кількох годин. Проявляється? Кількох годин. Чи це приходить з, ну, з певним віком? Вона дуже агресивна і динамічно розвивається, ця хвороба. Це набуте, так? Це ясно, що це набуте, і автоімунний там, дефіцит чи автоімунна проблема – це лише друге, а перше – це інфекція. Це спричинено інфекцією банального стрептококу, який знаходиться в головному мозку, і його неможливо вивести. Стрептокок банальний, який є в кожної другої, третьої дитини. Але не занесений він? Тобто занесений, чому ні? Занесений? Занесений, звісно, після видалення, наприклад, аденоїд. Наприклад, я кажу. А. Да, а можливо, це так і сталося. Або після якогось гострого респіраторного захворювання. Піздець. І все, і ти... Я перепрошую, але це... Тобто,
Спочатку це плутають з якоюсь малою хореєю. Є таке захворювання неврологічне, виключно, з певними наслідками психологічними. Ну, це цю хворобу постійно, вона мігрує і постійно з чимось хибно асоціюють. Вона ще не досліджена, суддя, якщо так. Ти кажеш, з 2010 року і почала. І вона лікує, вона лікується лікується імуноглобулінами. І високими дозами антибіотиків. Поляр, ну, банальним, лікується чи заліковується? Ну, є випадки, у нас в Україні є один лікар, який каже, що він вилікував кількох людей, але вони були дорослі. Бо якщо перший протокол, якого не існує в світі, умовний протокол, який сформували завдяки clinical trials, на яких ми були колись в Італії, то другий протокол, який ще не опробований в світі, це опробовано у нас, це хіміотерапія. Ну, банальна хіміотерапія проти пухлини. Та, я не знаю, якщо вам щось це говорить. Це жесть. Насправді, це фізична жесть. Приблизний протокол, як при лімфомі Ходжкіна або не Ходжкіна, разом з Маптерою. Я не знаю. Скільки зараз сину років? 16. Він зараз в Україні вже. Так. Він вже такий, як я, зростом. Трохи вищий, на 2 сантиметри. Але він, ми всі молилися на пубертант, і що саме в цьому віці він отримає гормональні якісь зміни, і вони підштовхнуть до одужання, або навпаки. На щастя, навпаки, не сталося. Ну і, на жаль, все поки одужання. Оляро, тут питання. Питання в тому, що ми жили в цьому повільному сприйнятті і одягання на себе нової моделі існування разом протягом років. І це не можна так от сказати, все, блядь, ми звикли. Все, тепер ми його сприймаємо, тепер він такий. Якщо ви жили до того 10 років, і він був там розумним хлопчиком, який тягнувся до наук, то ти 10 років до цього йшов, да? Ти його бачив, він зростав, ти радів за кожну його перемогу, ти радів разом з ним, коли він посміхався. А тут все, ти маєш готуватися до того, що він буде таким все своє життя, іншим все своє життя. І ви не змогли пройти це разом. Я не маю права цього говорити, але я знаю, що таке смерть. Я втрачав багато людей. І близьких людей, дуже близьких. Я вам скажу, що пережити смерть близької людини, дорослої людини, це набагато легше, ніж пережити це. Хворобу сина, коли він стає іншим. Тільки Хартішин, зразу сльози, плач і секрет. От не треба боятися цього. Так, знаєш, тому що це досвід, перше. І по-друге, так як ти, блядь, в 50 років досі тримаєшся, і пішов брат, скинувся з моста друг, син, так, і багато ще піздеця, які в твоєму житті. І от ти сказав, я ніколи не відчуваю емпатії. От, ну, власне, це через це. Так, це ти просто перестав вже настільки реагувати. Я не зачаровуюся, щоб не розчаровуватися. Я не закохуюсь, мабуть. Тому я не боїшся? Я багатьох речей не відчуваю. Ну, мабуть, так захищається моя психологічна ментальність. Можливо, так я рятуюся, щоб не з'їхати дахом, щоб він трошки не підтік. Ну, це правильно. От, я не просто питаюся. Дивися. Я там знаю. Зараз, я не знаю. Послухай мене, Валеру. Я живу, і це головне. Люди зараз, теж багато людей втрачають близьких. І от, напевно, на твоєму досвіді... Єдина правильна порада, єдина моя думка, яку я мушу і озвучу, це йти до психолога, до психотерапевта і звертатися до тих, хто вам допоможе. Mm-hmm. Не бігти до друга з пляхою, там, чи шукати якийсь допінг, який тобі підніме настрій. Можливо, це там врятує тебе від
не знаю, мабуть, самогубства, але це одноразово може допомогти. Іншим разом прийде абстиненція і тебе з'їсть нахер. Угу. Тому бігти тільки до лікаря, не розповідати, як оце я роблю в інтерв'ю. Не розповідати? Ні. Треба, я не погоджуюсь, треба, Валер. Я не погоджуюсь. Не треба ділитися цілим світом. Ти розповідаєш, це впливає на тебе. Всі співчувають. Ти приходиш на концерт, всі, ой, блядь, як там Йошко, ой, як він, блядь, пережив, ой, на лихонь. І що, ти боїшся цієї емоції? Ти пишеш пісні те, що в тебе стається. Я говорю в піснях багато і щиро. Так. І відверто. Для того, щоб щось тримати трохи в собі. Так? Тому але деякі думають, що пісні не ти пишеш, а хтось тобі пише. А виявляється, що ці пісні написані скрізь такий сильний життєвий досвід. Можна і за 300 років таке, знаєш, не пережити, скільки ти пережив за останні 30 років. Ну окей. Я вже розповів, тому я шкодувати не буду. Вже це вже сталося. Але я би радив, коли ви хочете прийти до друга свого, чи до Дьоміна, вибач, і спершу піди до психолога, а потім розповідай. Я зараз думав, що я сильний, я зараз легко розповім, почав тобі історію, типу, яка вже прожита і в папочці минуле, там, так. Стоїть на поличці. Ні, вона, знаєш, на шляху, на поличку. Її ще поки не поставили. Тому так. А правильно говорять про те, що не варто працювати з психологами, з психотерапевтами роками. Це те ж саме, що йти і лікувати, грубо кажучи, вибачаю за таке порівняння, там, кашель, і лікувати його теж роками. Психотерапевт може з тобою попрацювати 2-3 місяці, але так активно попрацювати, ти це все проживеш, ну, відверто, там, умовно кажучи, ти мені... вилікуєш. Ти розповідаєш очевидні речі, саме так, тому що триматися за психолога, будь-що, одразу до психолога, так. Ну, не знаю, це вже хронічна хвороба. Угу. Я думаю, що ліки мають бути типу швидкої допомоги, вони мають бути як антибіотик. Оп, 7 днів, угу. 7 днів і все, там, чи 5 днів попив. І далі організм сам має. Ти маєш працювати, не психолог. Немає, він тобі не мама, він тобі не нянька, він тобі не чоловік, від якого ти була залежна. Да? Емоційно залежна, чи фізично, чи матеріально, і те, ту і ту залежність відчувала. Це він тобі не замінить, той психолог. Угу. Так само, як жінку тобі не замінить, від якої ти залежав, бо ти не знаєш, де твої шкарпетки. Так. Зіна, де мої шкарпетки? Ти до психолога. Так, ну, блін, так не може бути. Ти маєш знати, де твої. Я умовно про шкарпетки говорю, так. Да? Бо шкарпетками може бути підтримка, просто обійми, тактильність, так? Чого не вистачає чоловіку, а він боїться в цьому зізнатися, блядь, мене треба обіймати час від часу, стоїть таке бурмило, блядь, і плаче. Угу. А йому це потрібно. Психолог тобі цього не дасть. Пиздуй, шукай собі нову жінку. Йди в соціум. Не шукай, а живи. Угу. Живи, і ти знайдеш. А не... ти давно до цього прийшов? От такої думки. Мабуть, недавно. Тобто ти спочатку був з тих, хто ходив постійно і шукав? Так, ходив, розмовляю, ходив, блядь, на битву екстрасенсів. Ти розумієш, що було в голові? Я зараз, окей, це моя жахлива реакція, насправді. Це жахлива моя реакція. Я відверто визнаю, це шлак, тому що це перша реакція така, так? Але я зараз почав сміятися, я думаю, а що я сміюсь? Коли в людини немає, тобто людина реально в замкненому колі, і вона хоч десь шукає якийсь вихід. Тому, сорян, я не правий в тому, що я посміявся над цим. І тут теж можна зрозуміти. Ну, знаєш, є люди, які навчаються на чужих помилках. Я таких зустрічав. Але це дуже мало. Аналітичного складу розуму дядьки і тітки. І їм це вдається. Вони реально читають і не роблять так, як не треба. І все роблять хрестоматійно за книжечкою, за правилами. Але я не з тих. Я, блін, поки сам не переживу. Поки сам не спробую, як ті американці,
які завжди приймають правильне рішення, але до того вони спробують всі неправильні. Це правда. Ти зараз сильніший, ніж 5 років назад? В якихось моментах так, але... Але це така сила, знаєш, як часом мені нагадує, блядь, марафон. Коли сам себе не дурив, знаєш, і думаєш, що ось вона, блядь, перемога. Ось я сильний, а ой, ні, це не я. Так і іноді я даю слабину. А зараз яка у тебе мета в житті? Та, блін, в мене все дуже просто. Я задумався, тому що хотів сказати, що у нас всіх одна мета, щоб війна швидше закінчилась. Так. Вірніше, не закінчилась, бо закінчити війну можна хоч завтра, да, віддати половину. А стабілізувати оцей стан після витіснення ворога і стабілізувати всю країну, і не втратити те надбання, яке ми отримали протягом війни. Отої самоідентифікації як українці, як нація, формування нації. Це хотілося сказати. Але це говорить про те, що так моє життя розділилося, блін, як в пісні того Степана Гіги, найбільша провина моя, що любив Україну, знаєш. Так само. Я не від любові, я від того, що ми в таких обставинах опинилися, що нам треба швидко будувати цю країну, нам треба швидко самоідентифікуватися. Ну, тобто, якщо українець після цієї війни не зрозуміє, не збагне своєї ідентичності, так, то тоді все. Тоді провал. Тоді можна не перемагати. Можна ставати назад Росією, як ми були Росією, по суті. І за того хоч врятуємо більше людей. Угу. Не загинуть. Вони будуть росіянами, ти будеш росіяном, всі будемо, як і були росіянами. Окей, але це така загальна мета. Це загальна мета. Життєво. Але я був безпокійний, тому що мені 50, і я не думаю надто багато про себе і про свої якісь матеріальні блага, там, не знаю, моральні. Я думаю просто, аби мене зрозуміли, це моя головна мета. Ті, хто мене до цієї пори не зрозумів, я і про близьких людей, про найближчих людей, аби мене нарешті зрозуміли, чого я хочу, чого я прагну і хто я такий для них. А хто ти такий? Ну, це цікаве питання до них. Ти ж поки що зі мною не живеш, хоча поруч. І не жив. Я хочу, щоб ті люди, яким я приніс нещастя, невдачу, там, якісь проблеми, щоб вони були щасливими. Щоб вони, якщо й тримають на мене якусь образу, то вона не заважала би їм тримати в собі щастя і відчувати його. Я хочу вхопитися за одну фразу. Коли ми з тобою говорили про дружбу, я тебе спитав, ти зраджував? Я не встиг сказати про друзів. Ти сказав так. Ну, я ж пояснив тобі. Але ти мав на увазі про друзів? Про друзів. А в особистому житті? Чому чоловіки зраджують? Ті жінки, які є твоїми партнерками, вони теж друзі. І їм так само не можна зраджувати, як і решті друзів. І перш за все, ментальна зрада, вона духовна зрада, вона, мабуть, іноді гірша, ніж фізична. І коли така зрада у чоловіка відбувається, то це значить, що він вже не живе з дружиною, чи з дівчиною, з партнеркою, він вже живе там. А якщо чоловік... Я не виправдовую чоловіків, як і жінок, але якщо це в зміненому стані, що немає виправдання теж, якщо це випадково, не знаю, може бути купа обставин. Ну це алкоголь ти маєш на увазі? Ну, я кажу про будь-який змінений стан. Угу. То це можна ще якось зрозуміти. Ну, часом після зради я спостерігав за парами, читав. Часом після зради стосунки стають ще міцнішими, і вони там до кінця життя відчувають себе щасливими, і більше таких помилок не роблять. Це одиниці. Одиниці, так. Да. Але
коли є раз, то буде обов'язково два, три, я не підтримую зраду, от відверто, я це говорив і Васі, і Верстюку. А хто ж її підтримує? Але, може, тобі посперечатися, я її не виправдовую. В моєму оточенні, я говорю про чоловіків. Так. В моєму оточенні я не маю статистичних даних, що більшість чоловіків зраджує. Все одно якась, мабуть, левова частка, я би казав, можливо, 90% мого оточення, вони вірні і кохають своїх дівчат, жінок, партнерів. Валер, тут логічне питання. Ти знаєш, яке я хочу поставити. Ти або тобі зраджували? Зараз прочитаю. Угу. Вчасно прийшло повідомлення. Можна подумати про відповідь. Якби я відповів на це питання, то я би, скоріш за все, збрехав. Тому я не відповів. Ще одна тема, яка мусолиться всюди, в ЗМІ, вже кілька років, це ти і Яніна Соколова. Але два роки тому ти мені сказав про те, що між вами дружба. Ви в дружніх стосунках, так? Друга половина для тебе також має бути другом? То з цього починається? З дружби? З якихось спільних інтересів? Якщо цього немає, то ти не сформуєш міцних стосунків. Що ти будеш потім робити? Що ти будеш робити після сексу? Я зараз кажу не про свої особисті стосунки, а про я загально. Так. Тому з дружби починаю. Ну, блін, це ж очевидні речі. Угу. Чому? Для багатьох пристрасть спочатку на першому місці, а потім вже повага, дружба і ну, пристрасть зникає разом з тим біохімічним процесом, з комбінацією гормонів і енергія сполучень. Да? Mm-hmm. І вона коли зникне, то ти потім змушений будеш про щось говорити. Ну, ти зараз, про що? Ти зараз закоханий? Я повторюся, але я настільки відвертий у своїх піснях, в своїх текстах до пісень, які пише друга ріка, що я хочу залишити трошечки для себе особистого і не ділитися цим, навіть якщо я закоханий або ні. Зараз тобі 50, а реально неймовірний життєвий досвід. В тобі ще зараз багато світла? Світла, угу. Я відчуваю, що його треба якось стимулювати, тому одягнувся сьогодні у світле. Угу. Ну, ще горить. Особливо тоді, коли виходиш до людей на сцену і співаєш вже третю, четверту, п'яту пісню, то відчуваю, що вона ще є. Надихає тебе люди? Так, наша музика, вона хоч і з нотками dark, але все одно там є багато світла. Слава плюс! Ти коли сказав про те, що у тебе було знецінення себе, зараз так само? Чи зараз все ж більше оптимізму? Процес знецінення, він не може тривати вічність. Тобто, якщо ти себе знецінюєш, то ти з часом просто стираєш сам себе і фізично, і ти однією ногою в сосновому пальті. Mm-hmm. Тому це був нетривалий процес, і сподіваюся, що він вже не повернеться. Для того, щоб зрозуміти, хто ти є в цьому світі, то іноді треба себе знецінювати. Бо я, воно іноді може зіграти злий жарт з тобою. Ти по життю оптиміст? Я реаліст. Мені здається, чи це так, що у тебе сумна посмішка? Та ні, це мудра. Вона яка є, не знаю. Мені здається, що мене іноді люди неправильно розуміють. Тому для мене дуже важливо було, коли вперше другу ріку визнали як гурт, який щось співає зрозуміле, і воно потрібно. Для мене це було найголовніше. Тому, коли люди себе там дурять, сприймаючи мене, одягаючи мене на себе,
то я дуже сильно розчаровуюся, тому що я, блядь, не такий, як я є насправді зовні, яким мене сформував там телек, сформувала моя музика, мої інтерв'ю. Я насправді дуже весела людина, і я люблю поржати щиро, посміятися. Я люблю вечірки в вузьких компаніях, я не кажу про збочення, але там, де всі свої, і можна бути собою і ржати. І не одягати на себе якісь маски. Коли останній був панком? Оце я теж дуже люблю. Я сподіваюся, що ніхто мене не бачив в такому стані. Ну, але та після якогось концерту ми там щось робили, я не знаю, не буду зараз. Розвалили номер? Ні. Угу. Ну трошки. Ну так. Слава плюс! Що б ти собі сказав 5 років назад? Блін, ну я просто скажу, це буде комусь цікаво, я би сказав, не роби цього. Що ти собі скажеш через 2 роки? Роби. Слава плюс! Слава плюс! Слава плюс! Слава плюс! Слава плюс! Слава плюс!